ти будучи проєкт, на жаль, він зараз перебуває в стадії ліквідації, але це була провідна загальнодержавна установа республіканського значення, яка проєктувала ці мости. Вони цю ТЕО почали робити. В 2013 році почали коригувати це ТЕО. Тобто розрахунки всі тут наведені, подивитися. Показники все є. Перша черга, друга. Тобто перша черга фактично це сам безпосередньо мостовий перехід. Тут є всі показники, всі мали дискусію щодо коридорів транспортних, але.